що це таке невизнана Придністровська Молдавська Республіка та які загрози вона несе Україні. Невизнана Придністровська Молдавська Республіка, або скорочено Придністров'я, це квазідержава, яка займає усю молдавську частину лівого берега Дністра та має невеликий анклав на правому березі. Так зване Придністров'я оголосило про своє створення 25 серпня 1991 року, за два дні до проголошення незалежності Молдовою. Саме на території ПМР в цей час була дислокована 14-та російська армія. Тоді ж на цій території стався збройний конфлікт, з одного боку якого стояли сепаратисти та російська армія, з іншого – Збройні сили Молдови. Свого піку він досяг у 1992 році. Фактично, це була перша спроба Росії у веденні гібридної війни. Придністровський конфлікт – це, можна сказати, тепер один з перших випадків опробування гібридних технологій, які використовують Кремлі і зараз в тому числі використовують проти різних держав пострадянського простору. Попри наявність російського контингенту на території ПМР, Москва відмовчувалась, публічно заявляючи про свій нейтралітет. Протягом 4 місяців протистояння загинуло близько 1200 людей. Ще 2500 людей зазнали поранень, а 25 тисяч були вимушені евакуюватись. Найкривавішим епізодом війни в Молдові стали бої за Бандери. Була гаряча фаза конфлікту на початку 90-х, тому що в Молдові набирав сили Народний фронт, рух за відновлення національної ідентичності, і там стояло питання, в тому числі, воз'єднання з Румунією, але були і сили, які були проти цього. 21 липня 1992 року між Молдовою та РФ було підписано перемир'я. У ньому зазначало, що РФ визнає територіальну цілісність Молдови, але водночас, що ПМР має право вирішувати власну долю. Придністров'я не було визнано жодною державою ООН. Фактично, сьогодні це сіра зона, через яку активно проходить контрабанда, а з території невизнаної республіки на сусідні території транслюються сигнали російських пропагандистських медіа. Фактично, економіку регіону контролює холдинг під назвою «Шериф». Свої статки його власник Віктор Гушан заробив завдяки нелегальному перевозу табачної та алкогольної продукції до Тирасполя. Тепер цей холдинг має продуктові магазини, спортивні клуби, телекомунікаційну та будівельну компанію. Крім того, холдингом приватизована нафтобаза та виноробний завод. Тут певна така приватизація, скажімо так, всього місцевого життя і навіть олігархізація. Це такий традиційний момент для багатьох невизнаних, знову ж таки, територій, де певно домінує все ж таки економічна група. Це саме, в принципі, сталося і на теренах Придністров'я, наскільки я знаю, на теренах ПМР. Тобто все контролюється, практично весь бізнес, він контролюється цією групою. Конфлікт перебуває у замороженій стадії, а 14-та армія перетворена на так званий миротворчий корпус. З моменту вторгнення РФ у Донецьку та Луганську області українська влада ізолювала російський контингент у ПМР. Раніше живу силу та спорядження підвозили залізницею через територію України. Також після повномасштабного вторгнення РФ в Україну Молдова перестала пропускати літаки, які мали б сісти на території невизнаної республіки. Проте з 2022 року РФ використовує ПМР для провокацій. Так, наприклад, в травні 2022 року активно ширились чутки про наступ російських військових на Одещину саме з території Придністров'я. Тепер, що найближчим часом, влада невизнаної республіки планує просити Москву прийняти їх територію до складу Росії. Придністров'я, знову ж таки, використовується Росією як класичний плацдарм для гібридної агресії. Тобто, колись було навіть порівняння того, що робила власна Росія на теренах українського Донбасу, окупованої частини, з тим, що, власне, проходило на теренах Придністров'я. Тобто, де-факто, загроза, вона є завжди, але потрібно нам, як то кажуть, зважити ті сили, які наявні, скажімо так, в межах Придністров'я. Водночас, контингент російської армії, який залишається в межах Придністров'я, позбавлений сполучення. Більша його частина – це місцеві жителі, які підписали контракти з армією РФ. За загальними підрахунками, чисельність війська ПМР складає орієнтовно 15 тисяч людей. Боєприпаси, які після себе залишив Радянський Союз, не проходили ревізію незалежними експертами останні кілька років. Я думаю, що Придністров'я на сьогоднішній момент не є об'єктом швидких інтеграційних зусиль з боку команди Майі Санду, президентки Молдови, на яку чекають президентські вибори і референдум стосовно вступу до Європейського Союзу.
тому що її політичне становище, я б сказав, не дуже впевнене. І вона, я думаю, буде шукати різноманітні можливості для того, щоб продовжити власне політичне майбутнє, але якщо вона буде зосереджуватись на реінтеграції Придністров'я, то вона отримає, ну, умовно, там 300 тисяч мешканців, які жили останні 30 років на території уламку колишнього Радянського Союзу. Для того, аби ліквідувати ПМР, потрібна політична воля влади Молдови. Проте ескалація дестабілізує регіон. Чи піде на це керівництво країни – відкрите питання.